Вітаю глядачів Суспільного ЮА «Поділля». Ви дивитесь сьогодні головне. Мене звати Богдана Садомська. Про роботу перинатального центру, народжених у бомбосховищах та вагітних переселенок поговоримо із заступницею директора Хмельницької обласної лікарні з акушерської гінекологічної допомоги Ларисою Притуляк. Пані Ларисо, добрий день. Добрий день вам. Хмельничани живуть у стані відносного спокою та все ж таки в умовах воєнного стану вже понад місяць. Як зараз працює центр? Наш центр працює, це саме основне. І обсяг допомоги, який ми надаємо, на сьогоднішній день навіть розширений. Тому що, звичайно, за рахунок тимчасово переселених осіб, яких є і вагітні жінки, які покинули свої домівки в зв'язку з війною, багато з'явилися в нашому місті, яке відносно, справді, відносно спокійне. І вони приходять до нас і стають на облік вже близько 100 чоловік в різних термінах вагітності. Сьогодні спостерігаються в нас в центрі планування сім'ї. І, звичайно, також вони в нас народжують. Народжують жінки абсолютно з різних областей. Це і Київ, і Київська область, і Суми, і Сумська область, і Житомирська область, і Запорізька область, і Харків, і Харківська область, і Одеса. Тобто географія наших роділь на сьогоднішній день надзвичайно широка, і ми всі розуміємо, співробітники перинатального центру, що це жінки, які покинули, які не приїхали до нас на екскурсію, які покинули домівки, і багато з них виїжджали під обстрілами. Багато з нас є вагітна на обліку, яка під час евакуації втратила свого сина і поховала його в нашій області. Він був при обстрілі, машина була обстріляна, і дитина загинула. І тому, звичайно, ми надзвичайно співчуваємо тим жінкам, які, будучи вагітними, вони переживають і за не лише за себе і відповідають, а й за ненароджену дитину. І, звичайно, і рівень тривоги в них підвищений. І стараємося після пологів, щоб з такими жінками працювали. І зараз, на сьогоднішній день, підключаємо психолога, який в нас, наша акушерка, яка закінчила факультет психології, яка старається з ними розмовляти, просимо. Тобто і всі ми стаємо вже психологами і стараємо їм якось підняти настрій, допомогти всім, чим можемо. А як взагалі цей пережитий ними стрес впливає і на стан здоров'я вагітної жінки, і на розвиток майбутньої дитини? На розвиток майбутньої дитини однозначно згодом пізніше будуть підведені якісь підсумки, коли закінчиться це все жахіття. А на сьогоднішній день приїжджають багато жінок, є такі, що народжували передчасно, тому що на фоні перенесеного стресу. Є жінки, які поступали до нас вже з переймами після того, як виїжджали з таких критичних цих подій. Є жінки, які просиділи по тижню, по 10 днів в підвалах, десь в будинках. Є, які по 3-4 дні були в дорозі вагітні жінки, які добиралися, виїжджали, допоки не доїхали до Хмельницького. Є вагітні, які практично розповідають, що вони от приїхали до нас в тому, в чому були вдягнуті, схвативши там лише документи. Тому історій жахливих і страшних. Але разом з тим от повинна сказати, що, мабуть, захисна реакція і природа захищає і дає цій жінці сили для того, щоб от зберегти життя, яке в ній живе. І вони дуже всі сильні, і вони дуже спокійні. І з одної сторони ми заспокоюємо їх, а з другої сторони, дивлячись на них, розуміючи, що вони пережили, заспокоїмося і ми. Тому що ми розуміємо, що тільки разом от нам потрібно дійти вже до перемоги разом з ними. Так, це точно. Скільки діток народжено з початку повномасштабного вторгнення? Ну, вже більше 150 у нас народилось діток. На щастя, лише одна дитина народилась в бомбосховищі, яке ми зробили в підвалі перинатального центру. Інші встигали між повітряними тривогами народитись в пологових залах. Проте навіть вагітні, які в нас лежать, і в тому числі тимчасово переміщені особи, вони лежать в нас і на збереженні, відділені патології з якоїсь патології іншою акушерською. Всі спускаємося під час повітряної тривоги, дружно зустрічаємося в підвалі всі. Ці жінки, вони мобілізовані такі всі, вони дуже організовані, треба віддати їм належне. І, ви знаєте, в них якось менше навіть страху. Вони тут розповідають, що почали спати лише на Хмельниччині через 2-3 дні, лише почали нормально спати.
І вони говорять, що ви знаєте, що чим відрізняємося ми, от нас, мені сподобалась жінка, яка в пологах говорила, от у вас повітряна тривога, ну, ще декілька днів назад Хмельницький, слава Богу, не знав, що таке бомбардування чи обстріли ракетні. Вони говорять, у вас є повітряна тривога, але немає обстрілів. Це тиждень тому вона народжувала. А в нас навпаки було. У нас настільки часто були обстріли, що не встигала спрацьовувати повітряна тривога. Тобто ракети в нас літали над нашим будинком, а повітряної тривоги ми навіть не чули вже. Тому однозначно ми розуміємо, наскільки ці жінки пройшли величезний стрес і наскільки пережили вони. І я думаю, що цей стрес перенесений десь закарбується навіть в цих дітях, які народжені в цей час. У нас вже десь четверта частина жінок, які в нас народжували, це от переселенки. Так. А як облаштоване бомбосховище? От ви кажете, що в період повітряної тривоги. Знаєте, в нас просто нам пощастило, мабуть, тому що коли створювався обласний перинатальний наш центр, це була будова сама 12 років тому, відкривалась, і ми зробили підвал, а потім переоблаштували 7 років назад, вже 8. Практично ми зробили дуже такі гарні умови там в той час. Розробили там столову для персоналу, зробили роздягальні, гардероби для відвідувачів. На сьогоднішній день ці приміщення, вони були дуже в гарному стані, сухі, теплі. І ці всі приміщення ми з них зробили тимчасову і операційну, і радзал, і кімнату для реанімації новонароджених, і кімнату, де спускаються під час повітряної тривоги пацієнтки з дітьми з відділення постінтенсивного догляду, де маленькі діти недоношені також знаходяться на доліковуванні після відділення реанімації, і вагітні жінки, і породілі з післяпологового відділення. Тобто підвал весь у нас. Є кімнати, де просто зроблені як тимчасово, там і обладнання спущено, і відповідно і наркозний апарат, і освітлювальні лампи. Постарались зробити все, щоб в критичній ситуації ми могли повноцінно надати медичну допомогу. Там є і резерв медикаментів, розхідних матеріалів, всього. Достатньо велике приміщення? Тобто і для породіль, нам і вистачає. Для персоналу, нам і прилягти може, так? Ми зараз пришвидшуємо виписку з пологового будинку, виписуємо після пологів на другу добу, після оперативного розродження, якщо все гаразд, на третю добу. І тому в нас дуже швидко пацієнтки, стараємося швидко їх надати допомогу і виписати, якщо все гаразд. І тому ми стараємося, щоб не збиралось в закладі дуже велика кількість жінок. А як з плановими операціями зараз проводити? Зараз дозволені планові операції. Ну, звичайно, якщо це планові кесареві розтини, однозначно, вони були і є. І планові гінекологічні операції, тому що, звичайно, незрозуміло, наскільки всім хочеться, щоб це закінчилось пошвидше, але є ситуації, коли неможливо відтермінувати на якийсь тривалий час, необмежений, невизначений деяку патологію. Тому гінекологічне відділення ми дивимося дуже диференційовано, але також поступають жінки на сьогоднішній день на планові оперативні втручання. А якщо пологи вже почались, жінка народжує і починається повітряна тривога, її переводять у бомбосховище чи все-таки? Якщо ще є можливість, то так, але якщо це момент, коли вже дитина народжується, то однозначно залишаємося з жінкою. Такі ситуації в нас також були, коли під час повітряної тривоги народжували в пологовому залі, а завершували пологи, і тоді вже на ношах спускали породілю з дитиною в бомбосховище. Кажуть, існує повір'я, що до миру народжується дівчатка. То кого більше зараз, хлопчиків чи дівчаток? До речі, якщо брати, то на 10 дівчаток народилось більше в порівнянні, ніж хлопчиків. Так що будемо надіяти, що перемога, те, що ми робимо, однозначно, воно йде до миру. Ми переконані, що це йде до перемоги і до миру. А якщо говорити про осіб, які переселені з областей, де зараз ведуться бойові дії, то чи приходять працевлаштовуватись до вас? Так, так. Я не скажу, що дуже багато, і ми, наприклад, є спеціальності певні, які дефіцитні в галузі акушерської гінекологічної, це неонатологи. У нас на сьогоднішній день, ось з 1 квітня, якраз завтрашнього дня, у нас почне працювати лікар-неонатолог, яка працювала в Запоріжжі, яка переїхала в нашу область. Вона, правда, прийде до нас поки що як сумісник на півставки, але в нас ще є можливість, якщо є, я звертаюся, якщо є серед тих людей, які сьогодні в нас знаходять тимчасовий прихисток в нашій області, і є неонатологи, ми готові їх взяти до нас на роботу, тому що ми потребуємо неонатологів. Лише їх? Чи якщо говорити от загалом про лікарів? Акушер-гінекологи то в нас є, ми забезпечені повністю акушер-гінекологами.
ось неонатологи – це така гостродефіцитна спеціальність, якої ми потребуємо. Всі інші в нас поки що інші спеціалісти є достатній кількості. Я зрозуміла. Якщо говорити про медичне забезпечення, медикаменти маю на увазі, то наскільки зараз забезпечені? На сьогоднішній день ми абсолютно забезпечені, і наші жінки і на пологи, і на кесарів розтин отримують абсолютно всі медикаменти, розхідні матеріали. Це і за рахунок лікарні, те, що поступало, що лікарня за рахунок державних закупівель, і те, що кошти від НЦЗУ ще поступали. І плюс, як і всі, мабуть, медичні заклади, і Україна в цілому на сьогоднішній день такого потоку гуманітарної допомоги, яка є сьогодні, однозначно такої ніколи наша країна не бачила, і такої підтримки, і моральної, і матеріальної. І тому приходять і за рахунок гуманітарної допомоги ми отримуємо абсолютно різні і медикаменти, і підгузники, і підгузки, і вологі серветки, і суміші для годування, і деякі медикаменти, які нам потрібні. Раніше це якось йшло більш стихійно, на сьогоднішній день вже навіть ми дали списки того, що ми потребуємо, і нам формують, от на сьогоднішній день ми чекаємо із Румунії, із Іспанії, де обіцяють нам закупити ті медикаменти, передати, які нам ще потрібні. І з Ізраїля, і з Польщі надзвичайно багато, і з Німеччини. Тобто весь світ старається допомогти і підтримати нас в цей важкий час. Через волонтерів шукаєте? Звертаються самі і волонтери, і громадські організації, і деякі помічники народних депутатів деяких. Я думаю, що в цей час не варто там називати прізвище, тому що всі це роблять от, абсолютно щиро. Проте звертаються абсолютно різні люди, навіть от дзвонять на телефон, і я навіть не знаю цих людей, і говорять, ми можемо там допомогти, що вам потрібно, давайте список, ми готові вам це передати, закупити, організувати. І я надзвичайно вдячна за оцю єдність, яка на сьогоднішній день не лише між там, в нашій країні, я переконана, що українці згуртувалися сьогодні як ніколи, а от за ту підтримку, яку ми відчуваємо от сьогодні, що ми не одні, навіть в цих вантажах хочеться більше, звичайно, щоб дали і військової допомоги, і було більше підтримки нашим військовим, тому що їм найважче на сьогоднішній день. Але ми тил, і ми повинні бути надійним тилом, тому що в нас народжують і жінки, не тільки переселенки, в нас дуже багато народжують жінок, в яких чоловіки сьогодні захищають нашу країну на самих гарячих рубежах, в самих гарячих точках. І тому увага наша не лише до переселенок. Ми повинні підтримати і цих жінок, які сьогодні не можуть народжувати, які мріяли про партнерські пологи з чоловіком, а народжують з мамою чи народжують самі. І їм також важко, і важко і їхнім чоловікам, і вони повинні, їхні чоловіки повинні знати, що їхні дружини в надійних руках. І тому тут немає різниці, і наші жінки, вони також, вони надзвичайно для нас дорогі, оці наші роділі, які народжують сьогодні, яких чоловіки на війні. А чи багато породіль зняли з обліку і переїхали, скажімо, за кордон? Є такі, звичайно, але мало. Досить невелика кількість. Також в основному переїхали, якщо були такі вагітні, в яких чоловіки працюють за кордоном, в яких мами десь на заробітках за кордоном, то є такі вагітні. Є, але є такі, які навіть їхали, думали, що це на декілька там на тиждень, на дві неділі, які навіть з обліку не знялись у нас. Але ми знаємо, що вони за кордоном, такі також є. Я зрозуміла. Дуже дякуємо вам за вашу роботу. Про тих, хто народжений у бомбосховищах та в умовах воєнного стану, але, сподіваємось, зростатимуть в мирний час, говорили із заступницею директора Хмельницької обласної лікарні з акушерсько-гінекологічної допомоги Ларисою Притуляк. Все буде Україна!